Музика-кіно. Концертна програма симфонічного оркестру відкрила 74-й сезон у Закарпатській філармонії в Ужгороді. Поціновувачі музики кажуть, за час карантину скучили за живим звуком, тож не могли пропустити таку подію у культурному житті краю. Згідні дотримуватись санітарно-гігієнічних норм, аби тільки зануритися у творчу атмосферу. Це непересічна подія для міста Ужгорода, для всієї області. Жодна людина не уявляє своє життя без музики, без духовного наповнення свого життя. Я рахую, що ці карантинні заходи не трошки вже всім набридли, і це є один із можливостей жителям міста і всім нашим мешканцям і гостям нашого міста по-новому подивитися, вдихнути ковток свіжого повітря у вигляді музики. З задоволенням чекали цього концерту, вже один раз відвідували, дуже цікава програма, і з задоволенням йдемо ще раз. Я з музикальної сім'ї, моя мама преподає по сьогоднішній день в школі іскусств, в скрипку. Вона з дитинства, нам, мені і моїй сестрі. Ну, без музики не можна жити. Тут дуже подобається оркестр, дуже подобається, бачили, були на концертах. Дуже задоволені, що мені така можливість подивитися. Дуже приємно, що сьогодні припав день відкриття музичного сезону. Нарешті ми можемо відвідати такий захід. Цікавий захід сьогодні, тому що буде сформована програма на кінофільмах. Також буде виступати наша ужгородка, відома, мені здається, на всі країни сусіднього зарубіжжя, скажімо так, Галина Гаврилко. Дуже цінуємо її музику, її виступи. У подорож сторінками кіномистецтва вирушили і відомі закарпатські музиканти. Нас цікавить і програма, і артисти, тому що багато артистів, які зараз грають в цьому оркестрі, є нашими колегами, і ми безпосередньо з ними працюємо у Ужгородському музичному коледжі імені Дезидерія Задора. Так що ми прийшли підтримати і насолодитися хорошою музикою. Програма буде дуже цікава, тому що багато відомих саундтреків до фільмів. Тут таку музику дуже любить народ, тому що вона відома, це всіх на слуху. І людям приємно приходити і слухати. Я також дивився ці фільми, і музика дуже надихає, слухаючи. Вона дуже прекрасна, і колектив Закарпатської філармонії завжди на високому рівні виконує різну програму, різний репертуар. Понад 10 композицій сучасного кінематографу з демонстрацією відео під керівництвом диригентки, заслуженої артистки України Вікторії Свалявчук-Цанько, соло на трубі Сергій Радченко та вокальний супровід Галини Гаврилко, така програма порадувала глядачів. Приємно, що люди все ж таки люблять музику, вони потребують музику. Я вам хочу сказати, що дуже не вистачає, звичайно, так як ми люди сценічні, люди сцени, нам не вистачає саме виступів на сценах. Ми дуже скучили за глядачем. Думаю, що наш глядач оцінить саму музику і взагалі саме звучання, так як уже дуже довго під час карантину ми не могли задовольнити їхні бажання, то сьогодні ми відкриваємо цей сезон і надіємося, що вони будуть задоволені.